Вчора Міністерство закордонних справ України опублікувало заяву щодо недружніх дій Республіки Білорусь, яка за крайній час, як бачимо, як повідомлялося неодноразово, зосередила значну кількість військ і озброєнь у Гомельській області в безпосередній близькості від північних кордонів України. І раніше подібних заяв не було з боку офіційних осіб України, зокрема і від Міністерства закордонних справ. Наразі бачимо, що є реакція на дії Білорусі. З чим це пов'язано, на вашу думку, пане Євген? Я думаю, що це пов'язано з тим, що фактично у нас з Білорусю не просто значна криза у відносинах, але і спостерігається процес того, як Росія підштовхує Білорусь до спроби взяти безпосередню участь у бойових діях проти України. І українські дипломати просто попередили наших сусідів ті негативні наслідки, які може викликати цей факт. Просто на сьогоднішній момент, я б сказав, що фактично Білорусь є акцентованим союзником Росії в протистоянні з Україною і підтримує Білорусь економічно. Росію з Білорусі викачують боєприпаси і військову техніку, але все-таки безпосередньої участі білоруських військ у війні проти України до останнього часу немає. І в цьому сенсі я хочу застерегти наших білоруських сусідів від того, щоб вони не влазили в цю авантюру, бо це для них дійсно буде, на мою думку, надзвичайно небезпечно і матиме негативні наслідки. Пане Євгене, і от ви говорите, що Україна застерігає Білорусь від негативних наслідків, які може мати, власне кажучи, ця країна, які можуть трапитися. А про які наслідки може йтися? По-перше, очевидно, що будь-яка війна, вона спричиняє людські жертви. Якщо вона спричиняє людські жертви, то зрозуміло, що для Білорусі це буде серйозним потрясінням. Білорусь ніколи не воювала в своїй новітній історії, і відповідно це для неї може бути серйозним викликом. Це буде серйозний виклик і для пана Лукашенка, який, за моїми спостереженнями, планує перебратися в сьоме на посаду президента і, бути, очевидно, довічним президентом, так мені видається, у всякому разі. Крім того, я думаю, що це, звичайно, зіпсує, м'яко кажучи, двосторонні відносини, і реабілітовувати ці відносини, відновлювати їх доведеться протягом років, а то й десятиліть. По-третє, давайте не забувати, що значна частина білоруських стратегічних підприємств перебуває в зоні прямої видимості для української артилерії, для українських дронів, прямої досяжності. І тому, я думаю, що доля таких підприємств, які в разі вступу Білорусі у війну перетворюються на законну ціль, вона буде достатньо зрозумілою. Четверте, я не думаю, що Лукашенко в такому разі зможе стати знову президентом, тому що проводити президентські вибори в умовах бойових дій занадто і для нього, але продовжувати свою президентську каденцію через втягування своєї держави в війну, я думаю, це вже все-таки занадто.
Пане Євгене, то на вашу думку, ви говорите, що ось подібні дії, ось ця ескалація з боку Білорусі на кордоні з Україною, вона може остаточно зіпсувати відносини між нашими країнами, між нашою країною і Білорусю на роки і роки, але чи не вважаєте ви, що ці відносини і так з початком повномасштабної війни остаточно зіпсовані? Ну, їх складно назвати хорошими, але формальні дипломатичні відносини на сьогоднішній момент зберігаються. І про який формалізм може йтися, пане Євгене? Про наявність дипломатичних відносин між Білоруссю та Україною. На сьогоднішній момент в Україні немає білоруських дипломатів, але в Білорусі кілька українських дипломатів працює. Нашу тимчасову повірену у справах Ольгу Тиміш викликали до білоруського МЗС там на початку серпня, якісь там роздували щоки. Але, ну, знаєте, завжди куди є погіршити відносини, це абсолютно очевидно. Ну, зрештою, останній обмін 24 серпня проходив через територію полоненими між Україною та Росією, проходив через територію Білорусі. Пане Євгене, а щодо привітання білоруського диктатора з Днем Незалежності України, процитую, нас об'єднують не лише спільна доля та родинні зв'язки, а й прагнення дружити та ладнати з сусідами. Також Лукашенко, так би мовити, порадив українцям говорити мовою миру. А то що може означати це привітання і про яку мову миру та дружбу взагалі може йти мова? Це привітання його формат означає, що Лукашенко взяв на озброєння алгоритм, який використовує традиційно Кремль. В світі прийнято в День Незалежності вітати голову держави і в його чи в її особі громадяни, саму державу. А Лукашенко взяв, так би мовити, практику, що він вітає український народ. Так робив попередні роки до 22-го року Путін. Вітав український народ, не вітаючи українського президента. Ну, це відповідним чином характеризує білоруського диктатора, що він мавпує свого кремлівського хазяїна. Ну, це його вибір, що ж тут зробиш. Пане Євгене, на вашу думку, що нині відбувається, за вашими спостереженнями, в білоруському суспільстві, яке часто можна почути, не можна порівнювати із режимом Лукашенка, і яке не поділяє його, зокрема, ось ці ескалаційні дії? Я б не сказав, що повністю не поділяє, але білоруси, напевне, не хочуть війни. Вони не мають таких агресивних намірів, яких часто мають росіяни. Це засвідчують і різні білоруські соціологи, які проводили дослідження на цю тему, і, власне, настрої всередині самого білоруського суспільства. Але треба розуміти, що після подій 20-го року, після тієї політичної кризи, яку викликала фальсифікація результатів голосування на президентських виборах, в країні розгорнулися репресії і запрацював потужний поліцейський апарат, ну він там працював і раніше. І тому склалася ситуація, за якої тепер, ну, власне, в Білорусі можна сісти за те, що щонайменше отримати там домашню хімію, так звану, за те, що ти підписаний на неправильні телеграм-канали, за те, що ти дозволяв собі якісь коментарі, ще за щось. Тобто за ті речі, які в цивілізованому суспільстві, ну, ніяк не можуть сприйматися як злочин. На це в Білорусі є відповідні статті Кримінального кодексу, і достатньо багато людей перебувають на сьогоднішній момент в колоніях з, ну, нехай невеликими, але термінами ув'язнення. Я не думаю, що все білоруське суспільство, воно повністю є монолітним. Приблизно, ну, до 10% виїхали за межі держави, але сказати, що всі вони є прихильниками білоруських демократичних сил, я не ризикну. Я так не думаю. Понад 1000 білорусів, починаючи з 22-го року, взяли участь так чи інакше у бойових діях на боці України. Біля 60 з них, на жаль, загинули. І треба сказати, що
На сьогоднішній момент білоруський демократичний рух, даруйте, білоруський добровольчий рух переживає достатньо непрості часи. Але сказати, що всі білоруси змирилися з Лукашенком, ні. Просто давайте будемо відверті, що наодинці протистояти потужній поліцейській машині, яка нагадує асфальтовий каток, достатньо складно. Тобто треба, щоб був ще хтось, хто може кинути пісок, якісь частини цього катка, для того, щоб він зупинився. Тобто для того, щоб в Білорусі з'явилися якісь протести, очевидно, потрібен, в принципі, потрібен поштовх, а його на сьогоднішній момент, ну, я не бачу. Пане Євгене, а який є наразі вплив російської пропаганди всередині держави? Починаючи з осені 20-го року, російська пропаганда практично витіснила і підім'яла під себе білоруську пропаганду, тобто там просуваються російські наративи. Найпопулярнішими виданнями там вже давно були «Комсомольська правда» в Білорусі, а найпопулярнішим телеканалом НТВ «Білорусь». Але ну, сказати, що є єдине джерело, тобто не можна, тому що єдине джерело інформації, тому що чимало білорусів поїхали за кордон, але в принципі вони підтримують контакти зі своїми рідними і ну, роблять це, я б сказав, достатньо послідовно з рідними, друзями, з тими, з ким вважають за потрібне. Тобто, в принципі, попри поліцейський режим такий існуючий, ну це все-таки не Північна Корея і канали обміну інформації безумовно існують. Але одна справа, коли ти можеш щось обговорювати зі своїми родичами на кухні, а інша справа, коли ти можеш вийти на вулицю і протестувати там. З тим, щоб протестувати, набагато складніше. Пане Євгене, і днями були заяви з Кремля про те, що Путін затвердив начебто відповідь Україні за події, що розпочали сили оборони на Курщині. Сьогодні зранку ми бачили ось цей масований ракетно-комбінований ракетно-шахедний удар по Україні і можемо розцінювати його, в принципі, як саме те, що це і є та відповідь Путіна. А чи можна пов'язувати його також відповідь із тим, що нині відбувається на білорусько-українському кордоні? Ну, білорусько-український кордон нагадує лінію фронту, тільки там не ведуться бойові дії. Він дійсно і замінований, укріплений з обох боків, і мости заміновані. Тобто не забувайте, що ну, ви то якраз про це знаєте, мабуть, навіть краще за мене, що лінія білорусько-українського кордону суттєво відрізняється від лінії білорусько-російського зіткнення за ландшафтом. Так? Це переважно ліси, болота, річки. Тобто це місце, де швидко рухатись доволі складно. Тому, наскільки мені відомо, в Україні всерйоз розглядається загроза спроби з території Білорусі здійснити певний рейд, скажімо, до Рівненської або до Чорнобильської АЕС і спробувати встановити над ними контроль в контексті доволі активних дій України в Курській області. Тобто Росія б не хотіла, щоб постала перспектива, коли її будуть підштовхувати до своєрідного обміну Запорізької АЕС на Курську АЕС. Тому вона хоче зробити свій крок і відповідним чином зміцнити свої позиції. Наскільки це вдасться, ну, я думаю, що поки що ні, а далі будемо дивитися. Пане Євгене, на вашу думку, як у Кремлі, як Путін спостерігає за ось цим от за цими стягуваннями військ з боку Лукашенка до України і, ну, які вигоди для Лукашенка від цього є, власне кажучи? Я думаю, що Лукашенко просто справді хоче в лютому 25-го року провести президентські вибори, і він зацікавлений показати, що він лояльний Путіну, щоб Путін не перекрив потічок російських грошей, а часом це не потічок, а повна річка
до Білорусі. Тому що в такому разі, ну, падіння курсу білоруського рубля буде очевидним і падіння рівня добробуту. Я не думаю, що вибори будуть конкурентними і демократичними в Білорусі, коли б вони не пройшли в 25-му році. Але попри це. Але ще один момент. Я думаю, що Росія зацікавлена у тому, щоб Білорусь отримала іншого лідера, не Лукашенка. Це може звучати парадоксально, але я вважаю, що Лукашенко не віддасть наказ на вступ Білорусі у війну. Він буде всіляко маневрувати, нагадувати танк на холостому ходу, знаєте, який гучно працює двигуном, крутить баштою, вилітають шматки грязюки з-під гусениць, але далі нічого. Оце, власне, стан білоруської армії. Але якщо прийде до влади в Білорусі людина, яка буде більш зобов'язана Росії, то вона може віддати такий злочинний наказ. Це ми маємо розуміти. Це не означає, що ми маємо берегти Лукашенка. Це означає, що ми маємо уважно за цим всім слідкувати. Тобто зараз Росії якраз треба замінити, на вашу думку, Лукашенка. Коли це може відбутися? Я не думаю, що це можливо під час президентських виборів, але з огляду на фізичний стан Лукашенка, як то кажуть, можливі варіанти. Я б не виключав цього, що Білорусь може опинитися в стані такої палацової інтриги і інтриги навколо того, хто буде біля державного стерна, якщо Лукашенко несподівано, скажімо, помре. Що ж, будемо стежити за цим всім, належним чином реагувати, зокрема в медійному плані. Дякуємо, пане Євгене, вам за включення і за свої міркування стосовно того, що нині відбувається на білорусько-українському кордоні. Нагадаю для глядачів та слухачів, що щойно мали можливість спілкуватися із директором Інституту світової політики, політологом Євгеном Магдою. На все добре, пане Євгене, і тримаємося. Дякую, до побачення.